Погром у супермаркеті. У Маріуполі чоловік із сокирою зайшов у крамницю і почав рубати все навкруги. Каси, вітрини з цигарками та захисні екрани. Перелякані покупці та продавці розбіглися. Усе це тривало кілька хвилин. Відтак чоловік із сокирою пішов геть. Згодом став відомий його мотив. Каже, розізлився, бо його дружині в магазині зробили зауваження за маску. А ще її нібито вдарив невідомий. Відео погрому, до речі, знімала саме вона. Подружжя опублікувала ролик у соцмережах, а коли подія набула резонансу, відео зникло. Чи справді жінку побили, з'ясовують правоохоронці, а ще переглядають записи камер спостереження у крамниці. Заскоєно чоловіку загрожує до 7 років за ґратами.